У Дніпропетровську готують інвестиційний паспорт міста. Відповідному департаменту доручили зібрати усі дані про розвиток обласного центру та презентувати найближчим часом. Зараз уже готовий попередній варіант. Він умістився на 10 сторінках. Так, у брошурі викладені економічні показники розвитку міста, транспортно-географічне положення, а також реєстр інвестиційних проєктів. Протягом першого кварталу поточного року обсяг прямих надходжень з-за кордону збільшився на 20% і склав 114 мільйонів доларів. Крім того, зазначають у міськраді, вони готові підтримувати розробки місцевих інститутів та підприємств. Жовтневий район дав десь около 30 об'єктів незавершеного будівництва. Тобто, от ті, у кого є щось вже за плечами, а нету фінансових можливостей, ми пропонуємо там пообщатися, наладити якісь мости, вплоть до того, що готові оказати підготовки і бізнес-планів, понятно, вже на якихось комерційних началах.